Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити маківник-сирник і хочу вам показати. Я його так називаю. Може він називається якось інакше, може у когось є тільки назва маківник, але він в мене буде з сиром і з маку, тому я називаю маківник-сирник. Це такий дуже хороший буде тортик, який буде основа в нього сирна і всередині буде мак. Що нам потрібно для тіста? У мене тут є 2 яєчка, ви бачите. І додаю 70 грам цукру. І отак цукор перетру з яєчками. Отак трошечки, щоб цукор розчинився нам. Трошки зіб'ю його. Можна блендером, можна отак просто збивачкою. Хто що має. Ось так я перебила до однорідності, щоб не було чути цукру, щоб цукор розчинився. Сюди буду додавати масло. Масло в мене є 150 грам. Я його підтопила, бачите, щоб легше тісто замісити, я його трошки підтопила. І ще сюди я додаю розпушувача. Я взяла 15 грам, можна і менше, можна його взяти 12-13 грам. Розпушувач я роблю сама вдома, і я вже вам за це говорила. І поставлю ссылочку знизу, як зробити домашній розпушувач в домашніх умовах. Дуже просто все робиться, але він завжди є вдома і не треба думати, що він закінчується. І ти його завжди можеш собі зробити в домашніх умовах. Я маю борошна 350 грам, і я вже перейду на виміс рукою і буду вимішувати тісто. І скажу точно, скільки борошна пішло, бо часом може піти чуть більше, часом чуть менше. Ну, приблизно 350 грам є в мене. Я бачу, що в мене борошно все піде, я вже все борошно висипала сюди. Має получитися ось таке м'ягеньке, дуже таке гнучке і приємне в роботі тісто. І з ним легко працювати, бо я буду викладати в тортівничку, і з ним буде дуже легко. Тому що воно є таке гнучке на всі боки і легко піддається формуванню. Ось таке тісто в мене вийшло. Ось бачите, м'ягесеньке. І тепер я взяла форму, тортівничку свою, і на неї здала пергамент. І тепер будемо це тісто сюди ставити і будемо його розминати так, щоб закрити весь низ і зробити такі бортики на висоту тортівнички. Це робиться не важко. І це робиться скоренько, через що зараз ми це з вами разом це все зробимо. Треба так рівномірно розподілити все тісто. От дивіться, як бортики робляться, бачите? Моментально. Берете тісто, отак піднімаєте пальцями. Отак його вибудовуєте догори, щоб утворити такий бортик. Головне, щоб він був тоненький. Не робити його дуже таким грубим, щоб він, знаєте, бо то є тісто. І тісто є на розпушувачі, воно ще трошечки підніметься. І щоб воно не було загрубе. Робимо тоненький бортик. Якщо десь в якомусь місці є забагато, ви можете собі його доточити або зменшити, де замало доточити, де забагато зменшити. Я вам казала, що це тісто дуже є піддатливе. І воно підходить під любе. Де б ви його не клали, воно буде вам лягало так, як ви його положите. Зараз на цей час, поки ми будемо робити серединку, то я його поставлю в холодильник. Бо це, ви самі розумієте, тісто є на маслі. І якщо його поставити чуть-чуть в холодильник, воно чуть-чуть затвердне. І потім воно вже буде готове, щоб ставити сюди нашу сирну масу. Дивіться. От бачите, як я зробила бортики. І весь низ в мене є закладений. І все, зараз я його ставлю в холодильник і йдемо робити нашу начинку. Головне, щоб було тоненько. А тут якраз тісто виходить стільки, щоб воно гарно тоненько лягло. Тут нема надлишок тіста.
яке буде вам таке, знаєте, або десь грубше, або воно якраз стільки тіста, скільки треба. Все, ставимо в холодильник. Тепер будемо робити нашу сирну масу разом з маком. Будемо робити масу, яку ми будемо зачиняти всю серединку неї. Дивіться, я взяла кілограм сиру в мене тут. Додаємо сюди ванільки, 1 пакетик, 3 яйця, цукру 100 грам. Але я попробую потім, бо може цукру бути замало. Я даю наразі 100 грам. Коли переб'ю всю масу, от тоді я попробую. Якщо буде замало, я додам ще. І зараз будемо все перебивати. Тепер я хочу вам розказати за мак. Мак, сухий мак. Я взяла 200 грам сухого маку. Я його відварила, він в мене півгодинки кипів. Після цього він охолодився, я його відсідила. І тепер я його хочу перебити. Я вже половину перебила, а половина в мене ще ось тут, а вона ще не перебита. Зараз я цю другу половинку переб'ю. Чому я хочу перебити? Можна і так додати мак. Не мусово його перебивати. Але я хотіла перебити, щоб в мене мак пустив молочко. І він як пустив оце молочко, він тоді мені смачніший є, ніж такий цілий мак додати. Через що я перебила на блендері. І він в мене дуже гарно перебився. Такий, бачите, сірий зробився. Він вже не чорний, а сірий. І зараз ми цю всю масу будемо разом перебивати. І ще сюди буду додавати 3 столових ложки з горкою крохмалю, але то буде чуть-чуть пізніше. Тепер всю цю масу будемо перебивати блендером до однорідності. Я ще взяла 100 грам цукру, тому що зовсім цукру не чути, і навіть що він тут є. Ще раз перебиваємо. Тепер буде добре. Моя сирна маса є перебита. Можна було спочатку перебити сир, а потім додати мак. Але я просто забулася і додала зразу мак. Але воно і так може бути. То нічого страшного в тому немає. Якщо мак перебився ще трошки, нічого в тому поганого немає. Але так як він в мене був перебитий, то можна було просто додати його. Так що, якщо забудете так, як я, то теж буде добре. А як не забудете, то перебивайте спочатку сирну масу, а потім додавайте мак. Якщо він у вас перебитий. А якщо він у вас не перебитий, то можете додавати разом так, як я, і от зараз його перебити, і теж буде добре. Як зробите, так буде добре. Сипаємо весь крохмаль сюди. І зараз гарненько лопаткою все вимішаємо. І все, і вже буде готове. Наше тістечко гарненько захолонуло, воно таке стало тверденьке, таке, як нам треба. І тепер будемо сюди, всерединку, викидати всю нашу сирну масу. Так, духовка розігрівається на 170 градусів і приблизно випікатися він буде біля години, майже годину. Але я ще хочу зверху ось так поставити вишеньки. Щось так мені хочеться, бо я думаю, що це буде дуже смачно. Я мала заморожені вишеньки. І я ось так добавлю. Ви вже як хочете, хто по бажанню, можете додати, можете і так залишити його, він буде добрий. В будь-якому випадку він буде добрий і смачний. Ну, але вишенька, знаєте, вона ніколи не мішає ні до сиру, ні до маку. Через що додаємо вишеньку. Ну все, ставимо випікати. Ось так гарненько випікається наш маківник. Дивіться, ось так гарнесенько випікся. Мій маківник сирник чи сирник-маківник. Ось так він зараз ще дуже гарячий. Чекаємо, поки охолоне, тоді будемо пробувати. Ось такий у нас вийшов сирник-маківник. Дивіться, який гарний. Я трошки ще хочу пудрою зверху його. Як золотко, яка краса. І я вже врізала от кусочок. Ось дивіться, як він виглядає. Бачите? Ось так. Ось такий він всередині. Тісто я бачу тоненьке, тісто якраз таке, яке має бути в нормі.
і дуже гарно дивиться. Дуже гарно дивиться. Ось такий получився у нас сирник-маківник. І я вже тут собі кусочок врізала з капучинком. Ой. Ну що ж, цукру, я би сказала, можна навіть і більше, бо цукру його мало що чути. Але для мене добрий. Як для мене є дуже добрий. Дуже добрий. І ці вишеньки тут якраз вони дуже добре пасують. Такого сирничка-маківничка врізати і з'їсти, то можна наїстися. Що скажу. І самі дивіться, цей маківник випікся дуже добре. Він є дуже добре випечений, він гарно піднявся. Він піднявся, мені так, він був нижчий за цей бортик, але він піднявся дуже гарно і він не впав мені назад. Бачите, воно як піднялось, так він і стоїть. І він є смачненький. Так що, будь ласка, кому сподобався мій сирник-маківник, ставте лайки, пишіть коменти, як ви робите такі маківники. І до слідуючої цікавої якоїсь і приємної зустрічі. Па-па! Ми йдемо ласувати нашого маківничка-сирничка.